Сьогодні виповнилося 17 років з дня смерті відомого українського політика та журналіста В'ячеслава Чорномола. Активісти та представники Народного руху України поклали квіти до його обеліску. «Я вірю в силу духу українського народу», – любив говорити В'ячеслав Чорновіл. Він славився своїми демократичними поглядами, патріотизмом. Був об'єктивним та відданим своїй країні. Один із засновників Народного руху України. Люди більш старшого покоління добре пам'ятають про його діяльність. «Він був страшний своїми ідеями. Тому в передвиборній кампанії Чорновола вбили. Я хочу засвідчити тут, біля пам'ятника, свою любов до людей всіх, які фактично загинули за ідею». Сьогодні миколаївські активісти Народного руху України вшанували пам'ять політика, поклавши квіти до пам'ятника, який був поставлений ще у 2007 році за сприянням Володимира Чайки. «Таких людей сьогодні не вистачає в Україні, і в його пам'ять ми сьогодні зібралися, щоб пом'янути його, покласти квіти, ну, і згадати цю, ну, без сумніву, велику українську людину». Молоде покоління також шанує В'ячеслава Чорновіла за його політичні погляди. Вважають, що він має бути прикладом для сучасних політиків. «Він був борець за Україну, за її таке демократическое развитие, и мы тоже должны бороться за свою достойную жизнь». В'ячеслав Чорновіл загинув у автокатастрофі 1999 року. Його однодумці і досі вважають, що це було вбивство. Справу багато разів поновлювали, але й досі вона не розкрита. Посмертно В'ячеславу Чорновілу присвоїли звання Героя України. У багатьох містах по Україні стоять пам'ятники видатному політику та журналісту. Юлія Анісімова, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини.